лидер партии «Объединение Самопомощь» Андрей Садовий и его команда. Добрый вечер, шановні українці. Шановні українці, я хочу подякувати за ці тисячі зустрічей, які ми провели за останній місяць, за тих мільйони очей, яких ми дивилися один одному в очі, за ці мільйони рукопотискань. Це є насправді дуже сильні відчуття. Ми проїхали всю Україну, ми побачили красиву, сильну Україну, але ми побачили пограбовану Україну, села, міста. Тому сьогодні дуже важливо думати про завтрашній день. Дуже важливо, щоб ми думали, хто буде гідний бути тими лідерами місцевих громад, депутатами, міськими головами. Щоб ми сьогодні знаходили найкращих, моральних, чесних людей справи. І щоб ми просили їх йти потім у місцеву владу. Це дуже важливо. Верховна Рада, окей, ми їх оберемо. Але місцева влада, це є дуже важливо. Треба дуже багато нам всім разом працювати. Тому що тільки важка праця, тільки віра в Бога і любов до людей, вона дає результат. Дякую вам. Ганна Окко. Друзі, усім вітання. Мені приємно бачити в залі людей із різних областей. Ми справді відвідали всі куточки України. Кожного дня на фабриках, підприємствах, заводах ми бачили людей праці. Людей, які щось створюють своїми руками. І ми відчули ту величезну відповідальність в наступному парламенті допомогти разом з вами будувати іншу країну. Справді, гідну країну, за яку віддали своє життя на Майдані і за яку воюють солдати. І наш обов'язок – потрійно працювати ефективно. Саме тому в команді «Самопомочі» ви побачите тут сьогодні тих людей, які вже мають досягнення. Ті люди, які покроково знають, що робити і як зробити наступний парламент справді ефективним. В нашій команді немає жодного колишнього депутата. В нашій команді немає жодного чиновника, який вкрав чи обікрав народ. І саме тому ось такі газети, які роздають олігархи, які розуміють, що саме ми здатні творити зміни. Ми здатні зробити парламент справді людським. Парламент, який буде служити людям. І ми розуміємо, що багатьох це дратує. Але Україна стала іншою. Тому що ми стали іншими, ми стали більш відповідальними. І ми хочемо жити в країні нашої мрії. І тому ми віримо в те, що 26 числа ми зробимо вибір, який змінить наше майбутнє. Дякую вам за увагу. Зараз дуже багато журналістів запитують, а чи ви не боїтеся, що ви прийдете в парламент і побачите там професійних жуликів, бандитів, які звикли маніпулювати суспільством? Наша відповідь дуже проста. Це вони мають боятися. Боятися суспільства? Боятися суспільства, яке повстало і почало будувати державу, яку нам буде не страшно і не соромно залишити дітям. Це буде дуже непросте будівництво. І почати, очевидно, треба з того самого очищення влади. Влади, яка залишилася нам у спадок від Януковича і працює вже за нових господарів. Вона готова кому завгодно служити, щоб їй далі дали право грабувати. Перший величезний крок до цього ми зробимо з вами вже в цю неділю. Кожен громадянин насправді на цих виборах стане головним люстратором і зможе очистити свою владу. І зможе привести людей, які будуть далі очищувати її. І зможе разом зробити крок до цієї омріяної держави, яку ми обов'язково з вами збудуємо дуже гарно. Семен Семенченко. Сейчас на Востоке идет война. России не нужен Донбасс. России не нужна счастливая, свободная Украина, которая построила более справедливое общество, в котором можно добиться успеха не потому, что ты родственник прокурора или твой папа народный депутат, а в котором можно добиться счастья, добиться успеха по своим талантам, по своим способностям. Такая Украина – это смертельный приговор для политической системы России. Сейчас Россия считает, что она побеждает политически. В Раду идут старые лица, идут люди, трудом которых страна превращена в то состояние, в котором мы сейчас ее имеем. 26 числа состоятся выборы. Эти выборы очень важны, потому что открывается окно возможностей
і в Раду можуть прийти нові люди. Волонтери, добровольці, гражданські активісти. Ті люди, які своїм тяжким трудом, не маючи державних повноважень, зробили гораздо більше, ніж тисячі чиновників вместе взятих. Защитити цей вибір дуже важливо. Я хочу обратиться к руководителям и членам избирательных комиссий. Сейчас идет информация о том, что с высоких кабинетов начинаются разговоры и указы о том, кого считать, как считать, где выключать свет. Я хочу напомнить вам то, что за право жить в счастливой стране, за право свободного выбора погибли тысячи наших братьев на Востоке. Поэтому от имени всех добровольцев я настоятельно рекомендую вам не нарушать законодательство. Не надо обманывать общество. Не надо делать этого сейчас. Слава Украине! Дякую. Сьогодні дуже важливо вигравати по округах. Тому що там йде дуже велика боротьба, і ці люди, які себе дискредитували, вони хочуть прийти. Ми не повинні їм дати такої можливості. Я хочу представити вам наших висуванців від самопомочі по округах. Ірина Подоляк, місто Львів, Залізничний район. Василь Кіндій, Франківщина. Ольга Омельчук, Нетишин. Наталя Чиш, Житомир. Артем Стельмашов, місто Київ, 222 округ. Я прошу їх всіх підтримати. Це є гідні люди, які самі себе зробили. Це люди, які мають Бога в серці. Дякую. Можливо, є запитання до вас? Може, хтось хоче висказатися із тих людей, яких ви упомянули? Я б хотіла сказати, слухаючи попередніх виступаючих, мені спало на думку те, що ми говорили на передвиборчих зустрічах, ми за сміливість, тому що до Верховної Ради мають пройти дуже сміливі люди. Мало бути професійно, мало бути готовим, потрібно бути дуже сміливою людиною. Аби ламати цю систему, потрібно неабияку сміливість мати. І те, що сьогодні ми робимо в АТО на війні, захищаючи землю, це теж є сміливість, але цієї війни буде мало. Війна має початись в кожному місті, в кожному селі за нову владу, за нові обличчя. Оце має бути справжня сміливість. За неї. Ми беремо на себе долю, відповідальність за долю нашої держави, і ми це зробимо. Важлива річ. Для нас усіх важливо, щоб Україна була не тільки землею наших батьків, а щоб вона стала землею наших дітей. І для того ми йдемо в Верховну Раду. Ми дякуємо вам всім за довіру. Ми не обіцяємо нічого, крім нашої важкої праці. Ми вас всіх любимо. Дякуємо вам.